Дуже часто починають з'являтися у стрічці до річниці Революції Гідності фотографії Небесної Сотні загиблих. Ми зрадили Небесну Сотню? Ні, український народ не зрадив. Навпаки, події на Донбасі, коли волонтери, добровольці, всі піднялися прямо з Майдану і пішли на фронт захищати країну, коли країну зрадили ті, кого ми багато років утримували, міліція, прокурори, судді. Українці не зрадили. Влада зрадила. Влада зрадила, забула. Тому що сьогодні в кабінетах там чиновницьких вісять портрети президента. А я вважаю, що в кожному чиновницькому кабінеті мали б вісіти портрети героїв Небесної Сотні. І герої Небесної Сотні портрети мали б вісіти, починаючи від президентського кабінету, від депутатських кабінетів, від прем'єрського кабінету. І нехай би щодня, коли вони заходять в кабінет і виходять, щоб вони бачили обличчя цих молодих хлопців, дівчат, які віддали своє життя. За те, щоб вони сиділи сьогодні в кабінетах, не для того, щоб грабувати українців, не для того, щоб далі займатися імітацією реформ. Не за те люди гинули на Донбасі, не за те люди гинули на Майдані Незалежності, а люди гинули і стояли, тисячі, мільйони по всій країні, за те, щоб реально змінити країну, щоб ми стали європейською країною, щоб ми стали успішною країною, щоб ми на своїй Богом даній землі не розпродували її, а жили достойно. На жаль, цього сьогодні немає. Але я хочу сказати нашим слухачам і глядачам, в жодному випадку, знаєте, в Біблії написано, зневіра – великий гріх. В жодному випадку не опускати руки. В жодному випадку не зневірюватися. І от ви питаєте, для чого тарифний Майдан? А щоб люди бачили, що ми боремося, що ми не опускаємо руки, здавалось би, безнадійно, незважаючи на позицію прем'єра, президента, які кажуть, що вони не можуть знизити тарифи, вони не можуть знизити ренту, вони не можуть ще щось, не можуть. А ми боремося. Бо все залежить від нас. А я переконаний, що ми доб'ємося результату і покажемо всій країні, що той, хто бореться, той досягає результату. Оце і є надія. Надія – це найголовніше, що є в житті людини. Бо якщо в тебе немає надії на краще життя, на завтрашній день, надії на те, що твої діти тебе підтримають, коли ти їх вивчив, тоді не варто й жити. Тому це головне – віра, надія і любов.